Дивіться, дійшла черга до мене в кінці кінців. Сиділа, ви не повірите, можна посміятися. Сиділа до цих пір, тому що свинюри полягали тако мені під тою каліточкою, фірточкою і спали. А я не могла зайти, щоб там впереді біля них почистити. Можна було б поспирати, але думаю, ай, хай сплять. Зробила, це пекінська капусточка. Робила голубці в морозилку. Тут робила, наприклад, так, 2 кілограми фаршу, м'яса крутила. І пів стакана рису. Пів стакана рису на 2 кілограми цього. І положила сюди цвітну капусту разом робила. Слухайте, а це такі, це моркочка такими слайсами порізала. Якщо хто робить голубці і маєте в морозилці цвітну капусту, попробуйте. Тут ще я дала дуже багато своєї приправи, тої, що я сушила. От, і капелючку сметани, щоб... Не люблю як багато. Сухий часник, перець, сіль, моя приправа. Слухайте, ну і оце вже стільки я з'їла, потім думаю, не покажу. Ну і кава. Це двойне експресо. Повторюю вже другий раз. Як встала, випила, пішла. Прийшла, знову зробила, поїм, поп'ю. Не можна нікого обіжати. Не отих, що там живуть, не мене. Голубці взагалі на славу. Дуже добренькі. Ну і підливочка теж суперова.